Сім'ї полеглих та безвісти зниклих захисників і захисниць, у яких діти йдуть до першого класу, можуть отримати матеріальну допомогу. Розмір виплати становить 5 тисяч гривень на кожну дитину. Для отримання виплати родини мають бути на обліку в єдиному муніципальному реєстрі пільговиків і подати необхідні документи до Прозорого офісу соціального спрямування. Заявки на отримання допомоги прийматимуть до 30 вересня. В тих сім'ях, членів родин загиблих, померлих, де є дітки, які йдуть до першого класу, з бюджету територіальної громади виплачується матеріальна така підтримка в розмірі 5 тисяч гривень, саме для того, щоб зібрати дитину в школу. Вже у нас є такі звернення. Звернення надаються до офісів соціального спрямування за місцем проживання. Відповідно, пишеться заява, подається копія паспорта, копія кода, тому що звертається мати, тому що дитина ще не повнолітня. Також і довідка школи, що підтверджує, що дійсно дитина йде до першого класу.